Відсьогодні на Тернопільщині похолодає. У гідрометеоцентрі прогнозують, що найближчими днями у день температура сягне 5-7 градусів тепла, а от вночі позначки термометрів опустяться до мінус 2 градусів. Грудень стане продовженням осені і буде похмурим, з невеликими морозами, холодними вітрами і збільшенням опадів у другій половині місяця. Найбільш низьку температуру цієї зими очікують у лютому 2013 року – до 15 градусів морозу. Снігу варто чекати в середині січня. Після цього прийде довга зима, яка триватиме аж до квітня наступного року. По інтернету читала, що повинен бути дощ на Новий рік. Шкода, було б гарно, якби був сніг. А так, бажаю, щоб було всім гарна була погода, щоб був сніжок, щоб діти катались на санчатах. А так, будемо бачити, покаже природа сама, бо її ніколи не передбачиш, дуже точно. Чула, що буде тепло до Нового року. Кажу, що буде тепло зима цього року. А чи буде, то побачимо. Якщо вірити народному прогнозу погоди, то сьогодні пташине свято, яке зветься Зиновієм синичником. Діди та прадіди за птахами передбачали погоду. Якщо синиці масово з'явились біля будинків, слід чекати великого холоду. За народними прогнозами, 23 лютого чоловіків привітає заметіль, а 8 березня випаде мокрий сніг.